Поява кожної дитини – виняткова мить. Період вагітності – це час змін та пізнання нового. Для батьків це невимовна радість, та водночас ціла низка турбот і занепокоєнь. У нас вперше раз в житті відбувається. Хотілося б підтримувати, держати її за руку, бути поруч у всіх цих складних моментах життя. Вона буде впевнена, що я є поряд, є якась підтримка. Це треба відчути на собі, як воно. Майбутня мама не повинна залишатися наодинці з цими турботами і хвилюваннями. Мої душі показали, що це правильне рішення, хоча б частично в цьому путі, ну, присутньому. Я дуже задоволена, що чоловік пішов на це і що він навіть не вагався. Це дуже важливо для мене. Це підтримка, це моральна підтримка, фізична підтримка. Знати, що він поряд, все, що було потрібно для мене. Обираючи партнера для пологів, вона матиме поруч надійного помічника, що подарує їй та малюку підтримку, розраду і допомогу у цей непростий, але такий відповідальний процес. Со сторони мужчины не ограничивается в участии, скажем так, только в зачатии ребенка, но и в участии в родах в том числе. Напружение, втому и величезную радость можно разделить на двох. Хотелось бы забрать хоть половину той боли, ну, чтобы она смогла больше себя лучше почувствовать. Хоть и было тяжко, ну, так как я человек с инвалидностью на протезе, помогал, как подать дружине, ну, сына, чтобы она могла покормить его. Партнер в пологах допоможе зняти напругу та зменшити страх. Слідкуватиме за правильним диханням та зробить масаж. А також стане в нагоді при догляді за мамою і малюком після народження. Когда твоя половинка с тобой, намного легче все переносится, и ты чувствуешь эту поддержку. Наші фахівці під час занять в школі для майбутніх батьків застосовують метод гаптономії, тілесної та арт-терапії. Один з таких методів релаксації – це малювання на животику. В цей час татусі перетворюються на справжніх художників, а дружина та ненароджена дитинка отримують позитивні відчуття та релакс. Адже разом з дитиною народжуються і батьки. І взагалі це правильний підхід, коли сім'я формується на спільному досвіді такому. Ну, матір від природи батьківські почуття отримує, а батько от має таку змогу також отримати таке от натхнення і такий досвід. Той, хто опиниться у цій ролі в пологовому залі, матиме дивовижний і неповторний досвід, який пам'ятатиме решту життя. Якщо горе або якась турбота, або важке відчуття, ти з кимось поділишся, то той чоловік половину твого горя забере. А якщо ти з кимось поділишся радістю, переживеш радість, то вона стане вдвічі більша. Така щира довіра один до одного укріплює сім'ю та робить її щасливою. Так.